Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Спортивні заходи у рамках святкування Дня міста, результати виступів представників нашої області на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука і міжнародних змаганнях легкоатлетів. Перемога випускниці Інституту фізкультури педуніверситету Марини Самодай на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу. Завершення літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини зміни футболу. Чергова нищівна поразка футболістів Сум в першості України серед команд першої ліги і призначення нашого земляка Олега Гусєва одним з тренерів молодіжного складу київського «Динамо». От, власне, про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. У польській Легніці завершився чемпіонат Європи зі стрільби з лука. П'ятою у індивідуальних змаганнях жінок стала студентка Інституту фізичної культури педагогічного університету, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова. Дев'яте місце у підсумковому протоколі за студенткою Сумського державного університету Поліною Родіоновою. Разом з Веронікою Марченко вони стріляли і у командних змаганнях, ставши восьмими. Крім того, Павлова у парі з Георгієм Іваницьким посіла вельми скромне 17-те місце у змаганнях мікстових дуетів. Ще один студент СумДУ Олексій Гундин посів восьме індивідуальне місце, а разом зі згаданим Георгієм Іваницьким і олімпійським чемпіоном Пекіна Віктором Рубаном став дев'ятим у командних змаганнях чоловіків. Шостка минулого вікенду приймала фінальний тур чемпіонату України з пляжного волейболу з призовим фондом у 60 тисяч гривень, участь у якому взяло 16 чоловічих і 15 жіночих команд, що мали кращий рейтинг за підсумками попередніх турів. І якщо сумчанин Володимир Кущ у парі з Романом Волковим з Костянтинівки з перемогою і двома поразками посіли дев'яте місце, то випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Марина Самодай, яка грала разом з киянкою Дар'єю Луніною, на шляху до фіналу зазнала лише однієї поразки у трьох сетах від сестер Ірини і Інни Махно з Києва, вигравши чотири матчі. У фіналі Самодай Луніна знову зустрілися з сестрами Махно, але цього разу здолали спротив київського дуету у трьох партіях – 21-15, 18-21 і 15-11. Сумська пара Дар'я Удовенко-Анастасія Лисенко завершила фінальний тур національного чемпіонату на сьомій позиції. Тим часом одним з головних спортивних заходів у програмі святкування Дня міста в обласному центрі стала матчева зустріч української і турецької чоловічих пар пляжних волейболістів, яка відбулася минулої суботи на Майдані Незалежності. Я б не наважився називати це святкове спортивне шоу зустрічю збірних України і Туреччини, як презентували матч пляжників афіші, адже в календарі національних федерацій обох країн такого заходу не значиться. Тим не менш, якщо вірити організатору цього спортивного шоу, шестиразовому чемпіону України з волейболу класичного у складі харківського локомотива Дмитру Старожилову, учасники товариського матчу вельми титуловані гравці. Турки Каяр Баятимур під номером 1 і Аенгін Азбек під номером 2 – це друга пара національного пляжного рейтингу. Що ж до українців, то разом з дворазовим чемпіоном України з пляжного волейболу Олексієм Дєніним, номер 2, який з різними партнерами у кількох останніх сезонах представляв Україну на різноманітних міжнародних турнірах, на майданчику був Андрій Левченко, неодноразовий чемпіон і володар Кубка України у складі харківського локомотива, який зараз виступає за один з казахських клубів. За законами жанру, у подібних товариських матчах підсумкову перемогу мають святкувати господарі. Тож інтрига полягала лише у тому, хто ж виграє стартовий сет і хто відіграватиметься у другому. Повели у рахунку Дєнін-Левченко, утримуючи турецьку пару на відстані 4-5 очок. У середині стартового сету перевага українського дуету збільшилася до 8 очок і до завершення сету становила 7 очок 21-14. У другій партії все складалося з точністю до навпаки, і Баятимур з Азбеком зрівнюють рахунок у матчі 21-15. Швидкоплинний третій мікроматч, який суперники грають до 15 очок, відбувся з перевагою українського дуету, який вельми креативний коментатор цього шоу чомусь називав гордістю Сумщини. Ані Денін, ані Левченко не мають жодного відношення до міста над Пслом, яке відзначило свій 363-й день народження, втім обидва зробили сумчанам відмінний подарунок, вигравши третю партію 15-9, а з нею і матч з рахунком 2-1. Гадаю, не помилюся, сказавши, що після цього матчу кількість шанувальників пляжного волейболу в обласному центрі збільшиться на порядок.
Студентка Сумського державного університету, донечанка Марія Миколенко, на меморіалі Іво Ван Дама в бельгійському Брюсселі виступила у фінальних змаганнях на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Перемогу у цьому виді програми етапу Діамантової ліги святкувала срібна призерка Європейського чемпіонату в Берліні Анна Ярощук-Рижкова 55,38 секунди, а Миколенко фінішувала 6-ю 57,72. До свого кращого результату, показаного 21 липня на цьогорічному чемпіонаті України в Луцьку, вона не добігла 1,5 секунди. Минулої неділі в італійській Падуї уродженка обласного центру, багаторазова чемпіонка України у бар'єрному спринті Анна Плотіцина виступала на міжнародних змаганнях легкоатлетів. Попри не вельми вдалий, а якщо бути точним, то вельми невдалий сезон, вихованка заслуженого тренера України Олега Білодіда святкувала перемогу у бігові на 100 метрів з бар'єрами, подолавши дистанцію за 13,13 секунди з попутним вітром 1,7 метрів за секунду. Срібну призерку італійку Люмінозу Больйо Плотіцина випередила на 12 секунди. Це її кращий результат у поточному сезоні, втім у світовому рейтингу це лише 501 позиція. Літній чемпіонат обласного центру з міні-футболу 2018 року під егідою Асоціації футзалу Сумщини вже став надбанням історії. Останнього серпневого дня на штучному полі футбольного центру «Барса» були зіграні заключні матчі як у першій, так і у вищій лігах. Визначені переможці і призери названі кращі гравці обох ліг. Записавши до активу технічну перемогу над ЛС-груп у матчі 13-го туру, на матч проти Лекс ВСК футцентр виходив вже у ранзі чемпіона. Перемога останнього мала виводити на другу позицію роменського рятувальника, який годиною раніше розібрався з тріумфом смачною кавою 7-3. Виграй цей матч, прокурори, і вони точно зі сріблом. Відлік забитим м'ячам почав Агіл Велієв, якого на 16-й хвилині захисники Лекс ВСК залишили на самоті перед своїми воротами, і той не схибив, вивівши новоспеченого чемпіона в лідери. А підсумок першої половини матчу підбив Дмитро Ігуменов, вдруге вразивши ворота прокурорів на 25-й хвилині. Ледь почався другий тайм, як у футцентр почалися проблеми. Едуард Ожог з другої хвилі атаки своєї команди вразив ворота підопічних Олега Хавренка, скоротивши різницю в рахунку. А на 35-й хвилині Ігор Шевкунов, забутий своїми опікунами, потужним ударом під поперечину зрівнює рахунок, загострюючи інтригу. Після голу Валерія Карацюби на 38-й гравці роменського рятувальника, які спостерігали за перебігом подій на майданчику, зітхнули, але аж ніяк не полегшено. 3-2 на користь Лекс ВСК позбавляли команду срібла чемпіонату АФС. Але не цей момент став кульмінацією вирішального матчу. Хвилиною пізніше демонстративну незгоду з рішенням головного арбітра Олександра Шабана по одному з ігрових епізодів демонструють гравці «Фудцентр» Роман Зеленський і Дмитро Ігумнов. Перший побачив перед собою гірчичника, наміри показати жовту картку Шабан мав і по відношенню до Ігумнова, але вельми агресивна поведінка універсала «Фудцентр» потягла за собою червону. Залишити майданчик, як того вимагають правила змагань з міні-футболу, Ігумнов не побажав, натомість Шабан, витримавши паузу понад 3 хвилини, оголосив про завершення вирішального матчу. Одночасно завершився і літній відкритий міні-футбольний чемпіонат, адже організатори заздалегідь приготували усе необхідне для вшанування надто емоційних чемпіонів і призерів. Добра традиція у нас вже стала фінальні ігри летнего первенства совмещать с празднованием Дня города. В свете этого хочется еще раз сказать слова благодарности отделу молодежи и спорта, мэрии города, Мейской раде, которая нас поддерживает в наших начинаниях. Поблагодарить футболистов за бескомпромиссную борьбу. Даже в последней игре настолько все, как и во многих предыдущих наших играх, да, все на грани, где-то чуть-чуть это переплеснуло. Ну, пусть это все останется на футбольном поле, да, за футбольным поле мы должны все дружить, друг друга поддерживать. Поэтому еще раз всех поздравляю с праздником, с Днем города, самое главное здоровье, ну и побед на футбольных полях.
Переможцем змагань у першій лізі став сервіс «Люкс», який з беззаперечною перевагою над усіма конкурентами святкував перемогу на стадії групового етапу, відмінно зіграв стикові матчі, а у фіналі в суху 4-0 декласував компсервіса «Сумдеу». Відзначу, що голкіпер команди Євген Пархоменко визнаний кращим воротарем у групі «А», а Ярослав Боріщик одержав приз кращого бомбардира групи «А» першої ліги, забивши 17 м'ячів. Перевізники явно вище за класом, аніж інші команди першого мініфутбольного дивізіону АФС, і команді з її керівництвом варто замислитися над підвищенням у класі. Доволен, дуже доволен ітогами прошедшого чемпіонату. Команда виконала свою установку. Хочу особу благодарність організаторам. Всім спасибо болельщикам. Сервіс «Люкс» перший. Всього вам хорошого. А от лауреати літнього сезону у вищій лізі. Кращий голкіпер роменчанин Юрій Козаченко, який, до речі, став автором 3 голів у ворота суперників. У квартеті універсалів організатори літнього чемпіонату АФС назвали і нагородили Євгена Мороза з технології, яка, розпрощавшись з чемпіонським титулом, не втопилася до числа призерів. Дмитра Ігумнова з «Фудцентр», Владислава Радченка зі складу бронзового призера «Роменського рятувальника» і Едуарда Кодака з «Лекс ВСК», який завершив сезон скандальною перемогою над новоспеченим чемпіоном. Кращий гравець зимового чемпіонату Максим Мисловський з «Фудцентр» цього разу одержав приз кращого бомбардира літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, забивши за сезон 14 м'ячів, на 3 більше, аніж його одноклубник Дмитро Ігумнов. Тож нагороди вищого гатунку по праву одержав бронзовий призер минулорічного чемпіонату «Фудцентр». Команда, мов, на одному диханні провела сезон, лише двічі зігравши в нічию з рятувальником 3-3 і «Динамо» 5-5, і зупинившись на півдорозі до перемоги у заключному матчі зі срібним призером. Щиро зичу команді Олега Хавренка успіхів у дебютному для неї сезоні у першій футзальній лізі України, де, нагадаю, Сумщину представлятимуть «Роменський рятувальник» і «Фудцентр Сумдеу». Старт нового сезону вже не за горами – 6 жовтня. Всім спасибо большое. Ми наконец-то закончили этот очень интересный чемпионат. Закончили на первом месте. Два года шли к этому. Прикладывали очень много сил, труда, эмоций. Всем огромное спасибо. Всех с победой и завершением сезона. Всего хорошего. Зустрічаючись з юними футболістами обласного центру під час урочистостей з нагоди святкування Дня міста, випускник Інституту фізичної культури педуніверситету, заслужений майстер спорту Олег Гусів повідомив, що найближчим часом почне працювати у структурі столичного «Динамо». Ця інформація вже має офіційне підтвердження на сайті «Киян». Разом з Сергієм Шматоваленком, Сергієм Федоровим і Олегом Венгинським 35-річний Гусів увійшов до штабу динамівської молодіжки, очолить який Юрій Мороз. Нагадаю, у травні поточного року Олег Гусів завершив свої виступи за київське «Динамо», за яке грав з 2004 року. У його активі 443 матчі з 96 голами за столичну команду. Це третій показник у історії клубу. І 98 ігор за національну збірну, у яких він забив 13 м'ячів. З нульовим, на думку головного тренера Сум Сергія Золотницького, рівнем готовності команди протистояти суперникам з першої ліги, команда обласного центру в суху 0-4 програла домашній матч 7-го туру першості України у першій лізі лідеру турнірної таблиці «Дніпро-1». Команда, яка почала сезон з 2 перемог і у ейфорії не відчувала газону під ногами, вже на скромному 12-му місці у аварійній зоні серед 15 команд першої ліги. Після 7 матчів у Сум 7 очок, а у оболівальників, даруйте за каламбурчик, Сум з приводу мрій, яким здійснитися не дано. Забила команда лише 7 м'ячів, пропустила найбільше серед команд першої ліги – 20. Ну і невтішні новини з українського дому футболу, де останнього серпневого дня відбулося жеребкування пар суперників 3-го попереднього етапу розіграшу Кубка України. Суперником Сум сліпий жереб визначив львівські «Карпати», з якими команда обласного центру зіграє 26 вересня і які, до речі, у матчі 7-го туру прем'єр-ліги святкували перемогу над київським «Динамо» 2-0. Що їм аутсайдер першої ліги з провінційних футбольних Сум? Якщо Липоводолинський «Альянс» у домашньому матчі 5-го туру аматорського чемпіонату України з футболу спромігся лише на нульову нічию з Рубіконом «Вишневе» з Київщини, то чинний чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині на виїзді святкувала результативну перемогу 4-3 над Первомайськом з Миколаївщини.
Отака от гра слів, а наші земляки тим часом після цього успіху вже на четвертому рядку турнірної таблиці групи 2 з 7 очками після 4 матчів. Альянс другий, маючи 10 очок, але після 5 зустрічей. Тим часом в чемпіонаті Сумщини з футболу відбулося кілька матчів 11-го туру. Альянс не без проблем святкував невиразну перемогу над Глухівським Велетнем 1-0, а Вікторія в Суху 7-0 розгромила Кроливця. Останній реабілітувався у зустрічі з Тулиголовцем 3-0. Шостка і Граном обмінялися двома голами, а Велетень вдома поступився Верхньосуровецькому ЛС Груп 1-3. Після 11 матчів у Вікторії 31 очко, Альянс другий з 28 очками, замикає трійку лідерів ЛС Групу, якого 25 очок. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок вересня 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!